Привіт, абітурієнти! Мене звати Станіслав, і я випускник спеціальності «Економічна теорія» 2015 року. Сьогодні я займаюся експортом електричної енергії в одній з найбільших компаній України. Напевно, як і ти сьогодні, я 10 років тому до кінця не розумів, що означає моя спеціальність. Проте сьогодні, крізь призму років, я з впевненістю тобі кажу, економічна теорія – одна з кращих базових спеціальностей у Київському національному університеті. Тому успіхів у вступній кампанії. Вступай на економічну теорію!